ви знали, що людям завжди цікавіше отримати іграшку ручної роботи, аніж куплену китайську? Чому б вам не приєднатися до нашої спільноти, і, можливо, ви навчитеся в'язати іграшки самі? В Україні доволі багато майстринь, котрі пишуть майстер-класи, котрі ведуть марафони іграшкові і спонукають в'язати, надихають в'язати цікаві іграшки. Мене звати Вікторія, і це відео – мій звіт про участь у проєкті «Іграшковий бум. Зима 2024 року», котрий проходив з 15 по 22 січня. І це був тиждень іграшкових стартів. Організатор проєкту – Оксана Недошитко. І в цьому проєкті я приймала участь вперше. І доволі спонтанно. Тобто я побачила відеозапрос за день чи за два до початку проєкту. Тому я в'язала з того, що в мене було в наявності під рукою. І що я нав'язала? Метою проєкту було розпочати в'язати якісь саме іграшки, процеси в'язання іграшок. Ви розпочинаєте на тижні, а далі продовжуйте і завершуйте тоді, коли вже ви встигнете, і по завершенню ви викладаєте відеозвіт. Ніякими термінами відеозвіт не обмежений. Коли дов'язали, тоді й зробили. Дуже цікавий проєкт в тому плані, що нема ніяких термінових рамок, і тому люди, котрі працюють і паралельно ще займаються хобі, можуть спокійно прийняти участь, не виснажуючи себе не морально, не фізично. Я в цей спільний проєкт пішла з одним розпочатим процесом. Це був мій дракончик. Він був розпочатий, і все, що було відв'язано, от до цих пір ось ця частинка тулуба. Все остальне я зв'язала в рамках проєкту, і на тижні іграшкового буму я його дов'язала і завершила. Для мене це був перший досвід, він для мене тому такий цікавий. Мені сподобалось в'язати з джинсом. Доволі дрібні деталі, але з джинсом добре працювати, пришивати детальки всі. Вони такі виходять цупкенькі, добре набиваються, добре там тримається наповнювач. Тобто мені сподобалось. Цей дракончик зв'язаний за майстер-класом. Я напишу на екрані, знов забула. Ольга, українська майстриня, але веде свій канал на російській мові. Доволі гарний майстер-клас. Одна проблема була з крильцями, але для тих, хто розуміє, як в'язати гачком, то була вже не проблемка. Так, ось це був мій перший процес, котрий я взяла з собою розпочати і його завершила в рамках цього проєкту. Наступний процес, я його тільки заявила і по ходу вже придумувала, щоб, з чого би його зв'язати, так би, щоб все було гарно. Напевно, я приберу поки свого дракончика, щоб можна було показати вам свого зайчика. І ось цей красень в мене вийшов. Він такий величенький в мене вийшов. У кадр тільки лежачи входить. Я його переміряла. Він 35 см від маківки до п'яточки, не враховуючи вушка. Ось це була така зборна солянка. Я на Pinterest такі фрагменти знаходила описів. Тому якби посилання на автора не можу дати. І, здається, то були не дуже гарні посилання були би. Але я його зв'язала, мені дуже хотілося. Я його зв'язала, до речі,
я перев'язувала, не перев'язувала, я вам його показувала у підсумках тижня стартів і розповідала, що в нього вийшла маленька головка відносно тіла. У мене щільне в'язання і дуже вибрала маленький розмір спиці. Якби там рекомендовано було спиці 4, я так собі приблизно тут підібрала пряжу, бо в'язала, ну, якби зібрала пряжу під спиці, скажімо так. І треба було її брати або в три складення, не ті спиці, що я взяла, на четвірку, або більші спиці. Ну, я в момент в'язання голови це зрозуміла, бо тут зовсім нічого не розтягувалось. І перейшла десь з цього моменту на 4,25. Ну, далі пішло нормально і все в'язала на 4,25. Але тут більше полотно і видно, більше вільніше вийшло. Оченят в мене не було. Я знайшла в магазині гудзики пришивні такі. Очами зробила гудзички. Носику в мене теж не було. Потім вже придбала носик, прийшов носик, але вже я його набила, тому було вже не було можливості, якби його поставити. Тож я вирішила, що він буде такий вишитий. Ну, якийсь такий в мене вийшов носик трошки. Ой, тут ще не сховала, треба сховати кінчик. В'яжеться він доволі легко. Але проблема, знаєте, з чимось у мене була проблема. Голову я щось пришила, як щось трошки не так, мені здається. Але він, в принципі, так нормально, мені подобається. А, до речі, до голови. Коли вже пришила, вона в нього, бачите, так рівненько стоїть, як має бути головка. Але я потім подумала, що було б, напевно, краще, якби я її пришила, знаєте, трохи посунула туди, але пришила ось так от, вниз, якби мордочкою, то він був би більш прикольніший, мені здається. Але я вже відпорювати не буду, бо я, як завжди, пустила нитку, котра йшла, не знаю звідки, а звідси затягла. До речі, я в попередніх відео казала, що головка відносно тіла сильно маленька, і я взяла її, розпустила була і напхала стільки, скільки в мене, скільки змогла ще напхати. І при більш щільному набитті просто набила її, не напхала, набила. Так що вона якби трохи збільшилась і більш гармонійно стала дивитись. Бо було, мені здавалося взагалі, що просто такий динозавр, знаєте, з маленькою головкою. Ну, такий він прикольненький. Так, ну, якось так. Трошки високовато хвостика пришила. Треба було, здається, нижче. Ну, я завжди як пришью, поки пришиваю, я не бачу. Я вже коли завершувала. Виходить, я якось низько пришивала, але треба було пришити, то сховати, то збірку. І щоб коли я її сховала, я виходить його піднятися. Спочатку пришила нижню частинку, вроді вона так нічого низько було. Ну, а потім вийшло, що доволі високо. Але нормально. Я взагалі задоволена, бо він такий незвичайний. Мені останнім часом стало попадатись багато іграшок спицями. Вони так прикольно виглядають. Я просто дуже захотіла теж спробувати. В'язала з того, що було, це пряжа, там щось 28 альпака, скількись мереносу, не пам'ятаю, решта поліаміт. Поліаміт, здається, 45. Тут треба порахувати, щось я не запам'ятала, не записала. У мене під рукою немає тут бобінки. Так що так, такий зайчик вийшов, я задоволена. Прошу не перемикатися, не відключатися, додивитися до кінця. Буде в прикінці відео. Я його відзняла на вулиці при нормальному освітленні. Тож він в'язаний цільний. Єдиний шов був тут. У мене він так дуже гарненько вийшов, без всяких
Єдине, ось тут трошки видно наповнювач, в мене він зелененький, але, в принципі, можна якось тут підшити, я думаю. З цієї сторони гарно вийшло взагалі, а тут трошки видно щіль вийшла. Подумаю, може ще підішью. Але сподобалось мені, що я так охайненько петля в петлю зшила. Ну, ноги, приберіться. Ось. Так, похвастаюсь вам, бо більше нема кому дома похвастатись. Так що так, я задоволена на 150%, може і 200%. І наступний процес, це був мій ведмедик. Хто дивився попередній звіт наприкінці тижня, то бачили, що я його, він був в мене не завершений, я його зшила, але мені ще треба було брівки вишити і от шалика. Шалика я зв'язала гачком, це також для мене перший раз досвід, і дуже довго в'язала, багато часу на нього витратила, бо для це для мене гачок такий дуже... Не мій процес. Для мене великий досвід ось це в'язання цього шалика. Взагалі ніколи не в'язала резинку гачком. І взагалі в'язала вироби там дитині, але то були такі журні якісь такі, там панамочка, ще або стовпчиками, тобто такі. Але такого в'язання, як... гачком резиночку там в мене не було, тому для мене це був великий досвід і цікавий. Чому зв'язала з гачком? Хотіла, щоб він був гармонійний, знаєте, все зроблено одним інструментом. Ну, трошки я тільки не зрозуміла, чомусь такий в мене край, а далі це так має бути, чи... Якби мені здавалося, що має так тоді завершитись. Але в тому майстер-класі, що я знайшла, так воно якби і завершиться. Або так має бути. Ну, поки досвіду в мене дуже мало, ну, сподіваюся, надалі буду його поширювати. Ведмедик в мене по майстер-класу з німецького сайту. Там він повністю шивний, відео ніякого не було. В'язала по опису. Все було добре. Був в мене момент, щоб я розповідала в попередньому відео, що я не могла зрозуміти, що від мене хотять. А виявилося, що це ось в цьому місці треба було прив'язати за дальню стінку петлі. А я не могла зрозуміти якісь позначення для мене було три букви, якісь, котрі мені ні про що не говорили на німецькій мові. Я поки знайшла, що це таке, то я звернула увагу, що я на ту витратила 1,5 години. Ну, якось так. Сам опис нормально зрозуміло, це один момент був. Вся проблема почалась з шиванням. Шивання там теж, в принципі, було в які місця вшивати, але він повністю шивний. Всі деталі окремі, всі до єдиної. І вже в момент, коли я почала казати, Боже, як ви зшиваєте плюшеву пряжу, що дуже тяжко. І дівчатка мені стали давати поради, що на майбутнє треба дивитись майстер-класи цільно в'язані, щоб всі елементи, всі деталі в'язувались в тіло. На жаль, в мене вже на той момент було все, ну, якби вже багато деталей було відв'язано, ну, це на момент зборки, були всі деталі зв'язані, хіба що мордочка. Ось. Ще, до речі, стосовно мордочки, вона мала бути білого кольору, але зв'язана з лізе-пуфі, але в мене лізе-пуфі немає. В мене була Alize Puffy Plus, ну, такого м'ятного, темнішого м'ятного кольору. Це більш світленький, цей темніший. Але в мене була біла така сама пряжа. Це преміум ярн Baby Love. І я вирішила з неї зв'язати мордочку. Ось, до речі, я почала в'язати. Спочатку я спробувала
зробити кільця амігурумі мені взагалі не вдалося протягнути, хоча це точно така пряжа, і я без проблем все розпочинала в кільця амігурумі. І тоді я вже в другу петлю знайшла, як же ж тоді, альтернативний спосіб, і знайшла другу петлю. Але пряжа взагалі не хоче, ось вона просто її, коли розпускаєш, вона вже розлазиться просто, плюш розлазиться ось такими моментами, вона не ковзає. Я цю розпускала, перерозпускала, де були моменти, і в принципі вона приємно так розпускалася, гладенько ця, така якась цупка, і за якістю на дотик вона ніби м'якенька, все, ну коли поряд дві порівнюєш, то вона якась більш скрипуча, я би так сказала, та більш шовковиста і ніжненька. Ну, якби одна, а етикетки один до одного, тобто одна до одного. Номери тут не вказані, заклеєне все, тому не зрозуміло, які номери. До речі, я замітила, що у преміум ярн в різних пряжах ось ця проблема, що номери не вказуються, а заклеюються то, що надруковано. Скоріше за все, в них проблеми з етикетками, і вони таким чином виходять з обставин. Так що якось так я трошки здивувала, що один виробник, один артикул пряжі і має ось такі різні властивості. І тоді те, що я казала, в мене було Softy Plus, і я вже з цієї пряжі вирішила зв'язати. Тобто я навіть не дивилась на опис, а в'язала щось таке, щоб це вийшла мордочка. До речі, це теж тяжка пряжа для в'язання, бо не видно взагалі стопчиків. Але коли я в попередніх відео було, що я в момент в'язання кажу: «Боже, дівчатка, як же ви в'яжете з такої пряжі? Нічого не видно». Я дивлюсь потім, коли монтую, я дивлюсь, чи переглядала відео, дивлюсь, і на відео видно і стовпчики, і петлі. Хоча ось тут нічого не видно вже, ніяких стовпчиків. А там от якось так здалося мені, що видно. Але вона дуже приємна, і якщо щось таке просте, знаєте, в'язати. Тобто я в'язала, як би то сказати, всліпу, попала-попала, в петлю попала-попала. Ну, нічого, ніби зв'язала. Носик в майстер-класі був, я не пам'ятаю, нитками чи як, не пам'ятаю, який. Але в мене не було підходячого в будь-якому випадку. Я ж кажу, що я дуже спонтанно розпочала цей процес, але я задоволена результатами. Тому що якби я не розпочала, там і колір не підходив. І все, якби я не розпочала, то я би не розпочала. А так, я задоволена, що я спонтанно зайчика зв'язала. Ну, дракончика, до речі, я теж якби спонтанно вирішила червоним кольором. Зелений, зрозуміло, якби я і планувала на дракончика. Але я, коли купувала пряжу, я ще не знала, по якому майстер-класу. І я вирішила, що він буде весь зелений. Але коли знайшла цей майстер-клас, він такий миленький, я думаю, ну, все, що в мене підходило, це був такий червоний. Думаю, буде дуже таке цікаве поєднання. І не жалкую, що так обрала, бо він такий яскравий, гарненький вийшов. Так і з цим ведмедиком. Він там був сіренький, він був би, певно, схожий такого на Теді. Не було в мене сіренької, не було в мене біленької, ну, тобто була, але не підходяча. Але він вийшов такий, він взагалі не схожий на прототип, він взагалі не схожий на того ведмедика, котрий був там в майстер-класі. У того така головка, ось така. А в мене яйцеголова більше. І якщо навіть набивати, я набила по максимуму, він такий цупкий, доволі тверденький. Ну, це хіба що якусь, може, утяжку треба робити. Але він там такий круглоголовий. Не круглий, а такий, знаєте, широкоголовий.
А в мене вийшов такий. Але він, дивіться, який прикольний. Ну, я собі думаю, боже, він такий милий. Що я буду собі парити, що він вийшов не схожий на прототип. І вушка в нього цікаві, і ну, взагалі такий він. Мені подобається такий ведмедик. Мені подобається. Це іграшка, хіба що він не сидить. Це іграшка лежача, знаєте. Але він добре сидить, коли там його підперти, десь, може, візочку. То дитині під мишку, знаєте, там носити під мишку, і дитині якраз він підійде. Так що я задоволена дуже-дуже, що я наважилась, що я розпочала, що я прийняла участь, і я хочу прийняти участь на майбутнє. Тому якось так. І ще вже поза рамками цього проєкту, зовсім випадково, зовсім несподівано, вже буквально позавчора я зв'язала ось такого котика. А все, чого зв'язала, взагалі я хотіла зробити зрізочок з пряжі. Я замовила пряжу, і знаєте, вона на малюнку, на фото була схожа на, знаєте, це шкурка норки, кажуть. Ось вона. Бачите? І вона дуже була схожа. Я собі вирішила, що це та шкурка норки. Вона м'якенька, я її щупала, вона м'якенька. Ну, і думаю, це ж, напевно, така сама, і я її замовила. Вона взагалі не м'якенька, вона така, ну, волохатенька. Це такий шнурочок плетений, тонесенький. Шнурочок, з котрого стирчать, він, бачите, плетений. І з нього стирчать ось ті ворсинки. Але ці ворсинки, вони, ось тут вони гарно розпушилися. Такі всі в одну сторону дивляться, і вони такі добре розпушилися. А ці, бачите, вже ті, що були потерлися. Вони, бачите, такі всі поломані. Поламані, такі нерівненькі, такі вже. Тобто, це взагалі не шкурка норки. Це синтетична якась незрозуміла пряжа. І ще я її тут взяла, 470 грам. Я не знаю, що я з нею буду робити. Ну, коротше, я думала, в шкарпетки її не додаш, можна було б додати, знаєте, там для укріплення. Але вона, із-за того, що це в'язана цепочка, вона тягнеться, коли в одну. Коли ти береш її вже в дві, вона взагалі не тягнеться, а в одну тягнеться, а в дві вже не тягнеться. І я думаю, боже, що ж з нею зробити? І взяла, просто почала по колу в'язати той зразочок. Мій зразочок виріс в цього кота. Я знайшла відео, але що скажу, в момент в'язання ці всі ворсинки, вони так затопталися. Спочатку ти в'яжеш, їх багато. Їх, до речі, з виворотньої сторони, там взагалі густий ліс, там так гарно, на лице вони вже виходять, вже їх менше. Потім трошки розпушила, додала тут мохерчику і зробила такого смугастика. І ось такого, спонтанна іграшка, несподівано. До речі, я думала, що там вже коли в'язала, ой, тут взагалі нема що в'язати. Знайшла, до речі, майстер-клас у автора цього ж дракончика. Майстер-клас, котрому десь 3 роки, здається, але знов там була якась лажа з вушками. Щось зовсім не весь таке в мене склалось враження, що у майстрині спеціально є така, знаєте, такий невеличкий, така родзинка, я би сказала, де вона дає якусь похибку. І це були вушка. Вушка я зв'язала так, як говорить вона. Але вони взагалі не схожі на ті вушка, що зв'язала вона. В неї вони кругленькі, а ці були незрозуміли. Тому я пришила вже ті, що були, бо я це було 3 години ночі, то я вже пришила ті, що були, ті, що вийшли. Так що ось так.
то я інші майстер-класи її не пробувала, але в мене склалося враження, там в крильцях була похибка, а тут і в ушках. І якось я по 35 разів переслухала, там вона пише на екрані, що робити, але воно щось я роблю, а воно взагалі не так, як, ну щось таке, вийшло взагалі не та форма, що в неї, і ніяк з неї, я не розумію, як то треба було пришити, щоб вийшли такі вушка, як в неї. Але вони такі теж мають право на життя. Так, що так. Ну, брівки в мене, брівки це я вже від себе додала такі, бо там не така просто ниточка, а я собі захотіла такого бровастика. Мені здалося, що це буде доповненням. Трошки я знов перекосила. В неї очки гудзики, а я такі вставила до мене. Для дракончика я була купила такі, але вони сюди не підійшли. Треба було гудзики, а вона видно... Теж по гудзиках, то я вирішила, що на котика я їх вставлю. І коли вже пришивала мордочку, то, видно, недобре повернула головку і вийшло, що трошки, якби, очко одно вище, друге нижче. Зато рівна мордочка, бачите? Я вже рівну мордочку пришила, бачите? Вона вже не перекручена. Я вже на тому закцентувала увагу. Тобто кожна іграшка – це навичка. Отримані навички. Так, я вам наговорила багато, так що в мене в підсумках іграшкового буму вийшли 4 іграшки, тому що надихнувшись процесами іграшкового буму, в мене виріс ще один процес. Дивіться, який він милий. Маленький товстунчик. До речі, такі схожі бачила, я ж Галинка Магді, але вони в неї такі величезні, а це малесенький такий хлопчик вийшов. А в мене 400 ще грамів такої пряжі і не знаю, куди її використовувати. В'язала його, до речі, в 3 складення. Така ниточка вийшла і в'язала в 3 складення. Ну, буде для творчості якоїсь. До речі, може комусь потрібно, може трошки відмотати. Ну, не трошки, а скільки потрібно, може відмотати, може хтось теж також в іграшки буде пускати. Так, тому що я не знаю, що з нею робити тепер з такою кількістю. Я не знаю. І думала, знаєте, що то така м'якенька та норочка, шкірка норки, що її можна з неї якийсь дитячий виріб зв'язати. А тут вийшла така лажа. Так що так. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую Оксаночці за такий цікавий проєкт. Я дуже рада, що я до нього потрапила, що я випадково натрапила на це відео. Я дуже рада. Це мені доречно вийшло і... Я ще, Оксаночко, якщо ти дивишся, я хотіла б, я трошки не зрозуміла до кінця, в які періоди проходять і сезонні іграшкові буми. Це десь середина сезону, тобто питання в тому, коли буде наступний. Коли планується наступний, щоб я собі підготувала матеріали для наступного іграшкового буму, бо буду приймати участь... 99% в нашому житті. Тяжко зараз планувати, але дуже хочу. Не можу на нього не дивитися, він такий цікавенький. Можна ще в'язати таких котиків. Так що так, це були мої процесики. Сподіваюся, що вони вам сподобались. А тепер прошу переглянути відео, яке я відзняла на вулиці. І сподіваюся, вам буде цікаво. Була рада з вами поспілкуватись. До нових зустрічей. Па-па. Не перемикайтесь, подивіться.